Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» вівторка, 9 квітня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про такі факти та події. Правоохоронці затримали валентинівського стрілка. Фермери Коломийщини обговорили проблеми своєї галузі. Художник-аматор Анна Трофімова відкрила першу персональну виставку. Тепер про це та інше детальніше. Валентинівського стрілка затримано. 7 квітня працівники ОМВС в Івано-Франківській області затримали чоловіка, який у День закоханих вистрілив у скроню 18-річній дівчині. Ця подія сталася в одному із розважальних закладів Івано-Франківська. Так званий валентинівський стрілок переховувався в одній із квартир у Львові. Нагадаємо, молодик був оголошений у міжнародний розшук і вже мав проблеми із законом. За результатами розгляду клопотання за участю прокурора Івано-Франківським міським судом йому обрано запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 днів. Таким чином, під час здійснення досудового розслідування чоловік протягом 2 місяців перебуватиме в Івано-Франківському слідчому ізоляторі. Триває розслідування. Із цього приводу в обласному управлінні внутрішніх справ провели прес-конференцію для представників центральних та обласних засобів масової інформації. 14 лютого у центрі Івано-Франківська близько опівночі невідомий, перебуваючи в приміщенні діджей кафе, вистрілив в обличчя мешканців Богородчанського району. В ході досудового розслідування було встановлено, що постріл з травматичної зброї здійснив мешканець Івано-Франківська. 28-річний чоловік із хуліганських спонукань розпочав конфлікт з відвідувачкою закладу, під час якого вийняв зброю та вистрілив їй у скроню. Далі зловмисник утік з місця події. Потерпілого доправили у Івано-Франківську обласну клінічну лікарню, а підозрюваного оголосили в розшук. За короткий термін зловмисника відшукали. У Львові правоохоронці провели спецоперацію, де злочинця затримали у квартирі, яку він винаймав в історичному районі міста. Відкривайте двері, шановні. Нас не послухало суду на проведення обшуку в вказаній квартирі. Ви відмовляєтесь, так? Вікно відкрите, ви прекрасно все чуєте. Реакції немає. Правоохоронці констатували професійне переховування цього чоловіка, яким займалося ціле коло осіб. Кримінальні елементи використовували всі відомі методи конспірації, змінювали автомобілі, зустрічалися із злочинцем виключно у нічний час та користувалися закритою абонентською групою мобільного зв'язку. Протягом 2 тижнів правоохоронці вели стеження за квартирою, де за попередньою інформацією переховувався зловмисник. Той жодного разу не вийшов з помешкання, а за харчами до магазину чи у побутових справах ходив його товариш, який проходить у справі як свідок. Затриманому оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, статті 115 частини 2 пункту 7 Кримінального кодексу України. На сьогодні правоохоронці проводять всі необхідні слідчі дії по встановленню місця знаходження зброї, з якої чоловік ледь не застрелив юну жительку Богородчанського району. Зловмисникові загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років. Працював певний час охоронцем в одній із приватних структур. Мав проблеми з законом, в тому числі за використання зброї і за вчинення хуліганських дій. Вийшли на злочинця через коло його зв'язків. Тобто, перебуваючи ще у Чернівцях, він дав вказівку своєму другу викинути мобільні телефони. Тому правоохоронці вийшли на нього через коло зв'язків. У теперішній час відпрацьовуються родинні зв'язки підозрюваного, але зараз тільки що можу сказати, що один із близьких родичів його сім'ї мав проблеми раніше з законом і мав певне ставлення до кримінального світу міста. Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області має нового керівника. 8 квітня відбулося представлення начальника регіонального органу. Ним став генерал-майор Кміта Андрій Федорович. Андрій Кміта проходить службу в органах безпеки з 1995 року. Має значний досвід управлінської та оперативної роботи, в тому числі в різних регіонах України, центральному апараті СБУ. До призначення в Івано-Франківськ впродовж 3 років очолював департамент контррозвідувального захисту економіки держави Служби безпеки України. Народився у 1969 році у Хмельницькій області. Має 2 вищі освіти – військову та юридичну.
Працівники карного розшуку Коломийського міськвідділу міліції швидко розшукали грабіжника, що пограбував 42-річного коломиянина. Також у Коломиї затримали злодія, якому впродовж місяця вдалося викрасти 4 мобільних телефони з одного і того ж магазина. Про інші правопорушення розкаже співробітник міськрайвідділу міліції Роксана Баранська. Минулого тижня працівники карного розшуку розкрили вуличне пограбування. Як встановлено, 42-річного місцевого мешканця, який їхав велосипедом, на площі Шевченка покликали двоє знайомих йому чоловіків. Один попросив закурити, а інший скористався моментом, коли чоловік шукав у кишенях цигарки, сів на його велосипед і поїхав. Засіб пересування 47-річний, раніше судимий за грабіж коломиянин, продав за 50 гривень, а вилучені гроші чоловік витратив на спиртне. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 186 грабіж Кримінального кодексу України. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники оперативного підрозділу Коломийського міськвідділу міліції встановили причетність 43-річного коломиянина, раніше судимого за крадіжки, до викрадення мобільних телефонів. Чоловікові на протязі місяця вдалося привласнити 4 мобільних телефони з одного і того ж магазину. Загальна сума збитків викрадених дорогих телефонів склала близько 9 тисяч гривень. У скоєному чоловік зізнався, викрадене майно вилучено та буде повернуто до магазину. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, згідно попередньої кваліфікації якого чоловікові загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У Коломиї двоє людей отруїлися чадним газом. На вулиці Козакевича у власному будинку знайшли тіла чоловіка та жінки. Чоловікові 75 років, жінці 61. Вони господарі цього помешкання. Попередня причина смерті – отруєння чадним газом. Як кажуть фахівці, все сталося через несправний газовий котел. На Коломийщині збиралися фермери. У залі засідань районної ради вони провели свою чергову конференцію. На заході говорили про нововведення у галузі господарювання та послаблення тиску наглядовими органами до людей, які зайняті у цій сфері. Більше про зустріч знає наш журналіст Богдан Малецький. На конференції виступив голова Асоціації фермерів Коломийського району Володимир Венгринюк. На обласному засіданні його, до речі, обрали заступником голови обласної організації. Керівник фермерів розповів про зустріч, яка відбулася у голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Очільник Коломийської асоціації зазначив, що зараз держава планує зменшити тиск на фермерів. Він запросив на зустріч представників відділів та відповідних органів, які тісно співпрацюють з коломийськими фермерами. Нещодавно губернатор наш Михайло Васильович Вишиванюк, це у четвер, 4 квітня, нещодавно збирав голів районних асоціацій фермерів на широку нараду, де були запрошені всі голови районних державних адміністрацій, начальники управлінь, заступники і весь силовий блок області із журналістами, де ставилися серйозні питання про те, що вимагає президент Янукович на сьогоднішній день, а це те, щоб перестати перевіряти бізнес. І бізнес, і правоохоронні органи мають бути партнерами у вирішенні нагальних питань. На захід запросили також і голову Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича. Він зазначив, що з майже 50 зареєстрованих фермерів, 2/3 ведуть активну роботу. Очільник району запропонував працювати надалі у конструктивному руслі. Фермери повинні звертатися до влади, а та, в свою чергу, береться допомагати виробничникам, зазначив голова РДА. Фермерство почалося в 1992-91 роках. Ми з вами працюємо вже 20 з чимось років. Тут є люди, які починали з нічого, почали роботу і працюють на сьогоднішній день з тим, як можуть. Районна державна адміністрація, районна рада, управління сільського господарства разом з вами співпрацює для того, як якісь є неполадки, що допомогти, як допомогти, ми завжди разом біля вас. На сьогоднішній день прем'єр-міністр і президент України ставить питання зниження тиску на виробничників, в тому числі і на сільське господарство, і на фермерські господарства, які працюють в цілій державі Україна. А тому я би хотів разом з вами сьогодні по цьому напрямку переговорити, вивчити
На превеликий жаль, ви дуже мало звертаєтесь. До мене особисто, до мене і не доходять звернення ті, які вже ну, вирішують управління сільського господарства. На своїх зборах фермери обговорили лише найважливіші питання сьогодення. Надалі планують зустрічатися якомога частіше. А вже наступного року фермери обиратимуть нове керівництво асоціації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». «Життя як промінь, сонячний ловлю». Художник-аматор Анна Трофімова відкрила першу персональну виставку. Образотворчий талант дівчина виявила не так давно. Свій скромний доробок представила у Центральній районній бібліотеці. Там побувала Мар'яна Мацьків. Анна Трофімова мешкає у Торговиці Коломийського району. Їй 21 рік. За пензель дівчина взялась 3 роки тому. З того часу малювання стало невід'ємною часткою її життя. Просто в училищі там була виставка, ми мали робити газету, стінівку. І я малюю олівцем. Малювала, ну так, фантазія є, але щоб я малювала там пензликом, я не малювала. І просто казали, що мені прийшлють людину, яка буде потім розмалює мою роботу, розмалює, зробить кольоровий. І вийшло так, що не прислали ту людину, і прийшлося мені її розмальовувати. Я розмалювала, мені сподобалось. Газета зайняла 1-е місце по області. Це було на честь УПА. І мені сподобалось, почала так малювати. Анна експериментувала з акварелями, гуашю та акрилом. Зараз зупинилася на маслі. На своїй першій виставці юна художниця презентувала 12 картин і ще кілька репродукцій. Я самоучка, я не можу знати там всіх технік, я так малюю від душі. Мої роботи, ну, в основному мої роботи в друзів, знайомих. Є 2 роботи в Білорусі, є в Одесі мої роботи. Природа надихає, мені дуже подобається. Кожна там квіточка, кожна рослинка, вона так все гарно створена і хочеться хоч капельку передати тої краси на полотно. Натхнення Анна Трофімова черпає не лише з природи, але й з музики. Під звуковий супровід краще малюється, переконана аматорка. Мені дуже подобається скрипка, подобається піаніно, щось класика дуже подобається. Я люблю музику, люблю співати, люблю. Не знаю, вона надихає більше. Зосереджує. Анна навчалася у Корчівському професійно-технічному училищі. Її спеціальність – повар-кондитер. Зараз Трофімова працює у Корчеві в пекарні. Як тільки випадає вільна хвилина, береться за пензель. Хочу малювати, хочу, звичайно, кожна людина, не то що людина, кожен художник хоче стати видатним і якимось відомим. А так, як получиться, як життя покаже. Персональна виставка Анни Трофімової відбулася у рамках цікавого проєкту. Його започаткувала Центральна районна бібліотека, розповідає завідувач краєзнавчого відділу ЦРБ Наталія Терновецька. Проєкт, який популяризує творчість молодих талантів. 2013-й проголошений роком творчої обдарованої молоді та дітей, і тому ми хотіли би цього року максимально показати талановитих дітей нашого краю. Організатори сподіваються, що такі заходи будуть корисними для митців-початківців. Важливо і те, що юні таланти мають можливість познайомитися з професіоналами, почути їхню думку та отримати цінні поради. Свої настанови Анні давала відома коломийська художниця Наталія Захарчук. Роботи свідчать про те, що художниця, юна художниця дуже обдарована. І вона дуже гарно відчуває композицію, ритм. Тобто є всі до того, та якби засади для того, щоб вона отримала гарну освіту, чого, звичайно, я їй в першу чергу зичу. На черзі нові таланти та нові виставки обіцяють у Центральній районній бібліотеці. Мар'яна Мацьків, Андрій Гарашчук для телеканалу НТК. Коломийські шахісти відзначилися успішною грою на обласних змаганнях. Серед хлопців переможцем із класичних шахів та другим у блискавичних став Тарас Стефурак. Детальніше про перебіг змагань дивіться далі. В обласному дитячому шаховому клубі Івано-Франківська відбувся чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат віком до 10 років. Змагання проходили впродовж 3 днів. Це були класичні, швидкі та блискавичні шахи. Більше 40 юних змагалися за швейцарською системою в 9 та 11 турів. Від нашого міста було 9 учасників. Мета змагань – визначити сильніших для участі у чемпіонаті України, що пройде незабаром у Миколаєві.
Гра була впертою та напруженою, адже за три ігрові дні необхідно було зіграти 29 турів. А на це потрібно 30 годин часу. І тільки фізично підготовлені діти цей марафон змагань витримували. У підсумку змагань найкраще виступив коломиянин, учень дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Тарас Стефурак. Він став переможцем з класичних шахів із результатом 7 очок із 9 можливих. Та друге місце посів у блискавичних – 9,5 із 11. Добре виступив у цих змаганнях і Остап Шукайлик, який вперше брав участь у такому турнірі. Він постійно знаходився у групі лідерів і у блискавичній грі посів третє місце серед юніорів. Варто згадати ще декілька коломиян – наших юних учасників – Артема Зіняка, Вадима Гуменюка, Ігоря Грабовецького і наймолодших – Юру Хріновського і Ілю Григорчука. Вони старалися та, як для себе, показали добру гру, значно підвищили свій досвід змагань. Серед дівчат добре виступили 7-річна Тетяна Григорчук і 9-річна Євгенія Волкова – природничо-математичний ліцей. Вони вперше брали участь у таких змаганнях, посіли високі 4-те і 5-те місця, підвищили значно свій клас гри. Переможців нагородили грамотами та цінними призами. Підтримували дітей на змаганнях тренери Василь Андрусяк і Василь Слободян. Маєте гроші та не вмієте купити одяг, який пасує, говорите багато, жестикулюєте руками та показуєте емоції на обличчі, а співрозмовники не в захваті. Під час важливих зустрічей потрапляєте у незручні ситуації, погано виходите на фото та відео і не подобаєтесь собі у дзеркалі. Не вмієте користуватися косметикою та робити зачіску. І загалом не знаєте, з чого почати зміни. Вам пора до іміджмейкера. Саме такий фахівець буде гостем програми «Про все, крім політики» цієї середи, 10 квітня о 19:45 на телеканалі НТК. І в четвер, 11 квітня о 19:50 в прямому ефірі будемо обговорювати здобутки та проблеми коломийської медицини. На ваші запитання в прямому ефірі відповідатиме начальник Департаменту охорони здоров'я області Роман Мельник, головний лікар Коломийщини Ірина Садов'як, заступник голови райдержадміністрації Любов Іванишин та інші фахівці галузі. Отож, нагадую, початок ефіру о 19:50, телефон для запитань 38000. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось. У цей день, 9 квітня 1911 року, у селі Сороках на Городенківщині народилася Ксенія Світлик, донька Остапа, фотомитець. Навчалася в Коломийській жіночій гімназії, студіювала фотографію у Варшаві, працювала фотографом в Академії мистецтв Варшави. Твори з її столичної виставки високо оцінені польською пресою. Ксенія Остапівна товаришувала з митрополитом і громадсько-політичним діячем Іваном Огієнком, основоположником українського націоналізму Дмитром Донцовим, поетами Євгеном Маланюком, Богданом Ігорем Антоничем, письменником Уласом Самчуком, поеткою Оленою Телігою. У 1947-1951 роках Ксенія Світлик навчалася на факультеті іноземних мов, після якого 13 років викладала англійську філологію у Львівському університеті, працювала над виданням власного підручника. Довший час Ксенія Світлик вчителювала у Коломийській загальноосвітній школі номер 1. Виставляла свої фотографічні роботи в музеї історії міста Коломиї. Померла Ксенія Остапівна теж у Коломиї 21 січня 2003 року.